Це навчання поєднали різноманітні тактичні дії на морі і на суходолі, а також авіаційний компонент. Багато хто дивиться на ці навчання просто як на двотижневі маневри. Однак наша підготовка до них триває цілий рік. Треба зробити чимало роботи, аби добре підготуватися. Рівень складності цих навчань значно перевищує минулорічний. І ми вже бачимо плоди нашої роботи, всіх учасників, які добре підготувалися. Протягом першого тижня у нас проходила підготовка, а нині, на другий тиждень, у нас відбувається так звана вільна гра, коли підрозділи діють без конкретного сценарію, виконуючи завдання по мірі їх надходження. Можу сказати, що знаю ваших офіцерів уже довгий час, і мені дуже приємно з ними працювати. Дуже класні хлопці. Що мене дивує в хорошому сенсі, це професійне зростання старшин українського флоту, яке я бачу протягом 3 років моєї участі в цих навчаннях. Я б, напевно, не казав, що це ми тренували головних старшин у військах України. У них теж дуже високий рівень підготовки. Це, скоріше, був взаємний обмін досвідом і знаннями. Я вважаю, що ми багато чому навчилися разом. Загалом, хочу сказати, що чекаю з нетерпінням нової нагоди працювати з ВМС України. Я здивований в хорошому сенсі цього слова, наскільки вони просунулись вперед. Думаю, що і в майбутньому вони подолають усі труднощі. Я дуже радий це все спостерігати.